Добрий вечір. Сьогодні в нашій програмі ми обговоримо знакові події року, що завершуються. Їх найбільше згадували ви під час нашого опитування. І перед тим, як ми його переглянемо, я представляю сьогоднішніх учасників програми. Це Наталія Леонченко, депутат Житомирської міської ради. Добрий вечір. Добрий вечір. Сергій Крамаренко, перший заступник голови обласної ради. Вітаю вас. Добрий вечір. Борис Буряченко, економічний експерт. Добрий вечір. Добрий вечір. І Анатолій Мельниченко, політолог. Вітаю вас у нашій студії. Добрий вечір. Також свої думки з приводу подій, з приводу того, що ми будемо обговорювати в цій студії, висловить телефоном народний депутат України Борислав Розенблат. А глядачів просимо телефонувати за номером 22-89-66. Він вже на ваших телеекранах. Отже, спочатку дивимось опитування, яке ми провели на вулицях обласного центру. Прошу. Безвіз вибрала. Я щойно повернулася за кордону. Для мене це дуже зручно. Я зранку отримала паспорт, в день я вже була у Польщі. Безвіз однозначно. Чому? Це більше свободи, я вважаю. Тобто більше свободи, нові можливості. Мораторій на продаж земель, бо земля – це все, без землі ми нічого. Тобто все, вважаєте, що нас немає, тобто вигнали бомжі. Земля? Я вважаю, це саме головне. Немає продаватися. Боже, і збави, тому що наша земля має третину запасу, світового запасу чорнозему. Безвіз. Це набагато краще, тому що є можливість поїхати, наприклад, навіть відпочити десь в Євросоюз. Я вважаю, що важливо, що продлили мораторій на продажу землі. А то його можуть скупити іностранці, олігархи, а Україна славиться своїми чорноземами. На фоні всіх інших подій, які відбувалися в Україні, і позитивних, і скандальних, так як оце Кашвілі, це теж подія, достатньо серйозна подія, серйозний дзвіночок. Але безвіз, ну це ми крок в Європу. Земля. Что мораторий на землю. Хорошо, что они бюджет вовремя приняли, понимаете? Потому что если бюджета не будет, то мы опять будем сидеть в долгах. Бюджет раньше приняли, что бюджетникам наконец-то дадут зарплату. Вот. Я би вибрав скоріше те, що дозволили людям вибирати своє життя. Це мають люди право їхати в Європу, шукати там якусь роботу. От. А з одної сторони, а з другої сторони, вони не хочуть у нас робити, тому що нема оплати. Отже, серед найбільш знакових подій року житомиряни обрали такі: надання Україні безвізового режиму з країнами Європейського Союзу, продовження мораторію на продаж сільськогосподарських земель і своєчасне ухвалення державного, обласного і міського бюджетів. Розпочнемо з безвізу. Наша інформаційна довідка. На початку квітня 521 депутат Європейського парламенту проголосував за безвізовий режим з Україною. Цей статус дозволив громадянам нашої держави вільно перетинати кордони країн Європейського Союзу без попереднього звернення до посольства для отримання дозволу. Безвіз почав діяти з 11 червня 2017 року. Українці, які мають біометричні паспорти, можуть приїжджати в країни ЄС з діловою чи туристичною метою на термін до 90 днів, протягом 180-денного періоду впродовж року. За 6 місяців дії безвізового режиму громадяни України 11 мільйонів разів перетнули кордон з державами Євросоюзу, поінформували у представництві ЄС. Яке політичне і економічне значення для України має надання нашій державі безвізового режиму? Пане Сергію, можливо, ви розпочнете? Ну, давайте, можливо, я розпочну. Да. Ну, ви знаєте, я вважаю, що це безумовно позитивний сигнал. Це дійсно знакова подія. Все-таки це, ну, підкреслює ті кроки, які наше суспільство робить сьогодні, все-таки в напрямку європейської інтеграції, і це певне визнання тих, ну, скажімо, тих заслуг, які ми зробили. Безумовно, є як
позитивні, так і, ну, наприклад, певні негативні моменти від впровадження цього. Але в цілому це, ну, дуже позитивний сигнал і позитивний крок. Те, що люди можуть дивитися і знайомитися, і, безумовно, це перш за все туристично, і не ділові поїздки, і поїздки, скажімо так, не робочі, але багато громадян використовується в робочих цілях. Ну, але ми розуміємо, до чого ми маємо, ну, як то кажуть, знаєте, наближатися свої стандарти. Обумов, безвіз, певний, ну, те, що можна констатувати сьогодні, все-таки нову хвилю трудової міграції, але відповіді на цю трудову міграцію має стати, перш за все, суттєве збільшення заробітної плати. І сьогодні у підприємців, в принципі, ну, на жаль, і на щастя для людей, на жаль, у підприємців все-таки стоїть завдання підвищувати соціальні стандарти, підвищувати заробітну плату, аби люди просто не виїжджали. Зрозуміло. Пані Наталі, от ваше ставлення до надання безвізу, попередній учасник нашої програми, який говорив, сказав, що є негативні сторони. А для вас також, ну, позитивні, негативні, вони де? Близько знаходяться один біля одного, чи більше все ж таки позитив? Безумовно, знаковим було опитування, яке ми подивилися на початку програми, і чітко було розділено категорії людей саме за віком. Молоді люди однозначно називали знаковою подією року – це введення безвізового режиму для України. А люди більш старшого покоління все ж таки схилялися до того, що більш знаковою подією – продовження мораторію на продаж землі. І постає питання, чому саме молоді люди радіють введенню безвізу. Для них це, безумовно, перспективи. Так. Для них це, безумовно, наближення того європейського вибору, який зробила свого часу Україна. Але ми маємо усвідомлювати те, що для нашої країни це ще й велике випробування. Саме введення безвізового режиму. Тому що, коли молодь хоче виїжджати за кордон, і не тільки відпочивати, а саме працювати, то це дуже велика загроза саме для української економіки, для української держави, тому що у нас залишаються пенсіонери, яких потрібно утримувати, виплачувати пенсії, а економічні показники, на жаль, у нас на сьогоднішній день дуже і дуже песимістичні. І ви знаєте, коли президент України Петро Порошенко вітав українців з введенням безвізового режиму. Він промовив ту фразу, яка облетіла всі соцмережі, всі інтернети і всі засоби масової інформації майже дослівно. Про каву? Тепер кожен українець може злітати у Відень, там, відвідати оперу, випити чашечку кави. То ви знаєте, що не кожен українець, і далеко не кожен українець, він може це дозволити, не те, що в Відень, навіть в ту ж Польщу чи в Чехію виїхати на найближчий кордон. Тому що у нас дуже бідне населення. У нас, я перепрошую, телефонний дзвінок зараз. Ми послухаємо глядачів, а потім пан Анатолій, Борис. Слухаємо. Добрий вечір. Алло? Так, добрий вечір. Добрий вечір. Ви знаєте, я хотіла спитати гостей вас із студії. От я слухаю радіо «Ера», другі передачі. То кажеться, що Україну можуть без візу заставити, що ми можемо і не їздити туди, якщо не будемо виконувати всі ті вимоги, які треба Європа. І сказали, що Турція і Україна навіть і не на ближній час, і неізвісно, коли ще той Євросоюз попаде. Так що розкажіть, які ми не виконуємо умови Євросоюзу, і через що нас можуть віза? Дякуємо, там, дякуємо, назад, дякуємо. Ну, хотіли забрати від нас. Пане Анатолій, можливо, ви чи пан Борис? Якщо дозволити. Да, ну, давай, а потім ви підсумуйте. Дві складові, про які ви акцентували увагу на початку нашої передачі, цієї теми – політична і економічна. Економічна. Політична. По різним оцінкам, в трудовій міграції знаходиться близько 7 мільярдів населення України. Це мільйонів. Мільйонів. Вибачте, 7 мільйонів, тому що я хотів далі перейти в мільярд. Да. 7 мільйонів населення України. Якщо говорити виключно за політику, я знаю, і думаю, майже всі впевнені на 90%, за кого вони не будуть голосувати. В цьому ризик політичний, як кажуть, сьогоднішньої міграції і переміщення населення, яке вміє і може працювати. Це, на мою думку, політично. Економічно. Що таке 7 мільйонів з середньою зарплатою 5 тисяч, 60 тисяч в рік? Це 200 мільярдів.
міський бюджет до мільярда. Це більше 20% прямих податків на заробітну плату і соціальний внесок ЄСВ, які може і повинен поступати. Але щоб виплатити 200 мільярдів заробітної плати 7 мільйонам населенню, яке працює і вміє працювати, потрібно ще згенерувати його, тобто підняти економіку і так далі. Тобто це, ну, катастрофа політична, як для мене. А що, краще, щоб безвізу не було, тоді б люди тут залишались без роботи? Ні, не краще. А що? Краще створювати умови. Ні, ну це само собою. Ні, це не само собою, я можу про себе розказати, яким чином я хочу створити умови для економіки. Давайте не будемо на персоналі, а яким чином приводити приклади. Просто не вистачить ефірного часу. А з приводу вашої слухачки, нашої, як кажуть, глядачки, глядачки, да, вибачте, да. Не турбуйтеся. Поки 7 мільйонів українців працює сьогодні, як кажуть, в Східній, в Західній Європі, в Росії ніхто безвіз не відмінить. Зараз телефоном свою думку висловить Борислав Розенблат, народний депутат України, щодо безвізу, а потім пан Анатолій, можливо, підсумує. Так, ви скажете. Да, слухаємо думку Борислава Розенблата, народний депутат України. Мабуть, це найголовніша подія цього року. І це саме більше досягнення, я вважаю. Тому, безперечно, це є заслуга всіх людей, які приймали участь в цьому, і уряд, і Верховна Рада України, і президент. І тому я просто вітаю всіх українців з тим, що ми все-таки, ну, більш стали ближче до Європи, і ми не маємо таких перешкод, які були в ці часи при радянській владі, і після, ну, цих 25 років незалежності. Сказати про те, що там хтось може, хтось не може, це, ну, справа як у часу. Я розумію, що сьогодні пенсіонерам дуже тяжко поїхати на свої пенсії до Європи, і це дійсно біда не тільки теперішньої влади, це, в принципі, така позиція була на протязі 25 років, тому що і заощадження Радянського Союзу, і після того, як ми, неповага пенсіонерів, вона дала свої відгуки. Але для молоді, яка бажає все-таки бачити ці, є перспективи роботи, є можливості для праці. І не тільки за межами України, а в межах України. Зараз Анатолій Мельниченко. Якщо хтось хоче додати до почутого, може це зробити. Прошу, вам слово. Дякую, дякую, пане Леоніде. Ну, я хочу сказати десь так філософськи. Сучасний світ – це все-таки сумативна система. Це цілісна система. Не дивлячись те, що він складається з 200 країн, але вже давно він об'єднується, і, скажімо, в Європі після десь так 49-го року кордонів практично немає. І то, що Україна, я вважаю, це теж велике досягнення країни, якщо ми взяли вектор нашого розвитку в Європейський Союз, то це дуже велика справа. Це один критично, з кроків, так, правильно? Так, тут однозначно я підтримую. Але тут було питання, а коли ж виїхали ці 7 мільйонів? Це коли безвіз був зроблений в червні, 11 червня став актом. Звичайно, це вже останніх 20 років. Ми працюємо в Італії, в Іспанії, я вже говорю за Польщу, далеке це Португалія. Та в нас у Польщі мільйон працює. І тут безвіз ні при чому. Виїжджали не від того, чи є безвіз, чи немає. Людям важко жити. Україна найбідніша країна в Європі, на превеликий жаль. Колись була Молдова, а тепер уже останні півтора роки Україна. І тому, звичайно, це є такі закони економічні, соціальні, що люди будуть їхати заробляти, бо людям треба виживати. І ці хвилі імміграції – це не перша і не остання. Вона була колись, пам'ятаєте, Франко писав, Борислав сміється, початку 20 століття. Тут не було роботи не тільки в гірських місцевостях України, яка була розшматована імперіями. Вони виїжджали і в Канаду, вони виїжджали в Сполучені Штати Америки. Тому сьогодні, і пов'язувати прямо не можна. Інше тут питання, що сьогодні попасти в Європу не так просто, як нібито і без віз. Це треба показати карточку, бажано золоту, щоб там було хоча б на 100-200 євро до дня перебування. Раніше, ну що, треба чекати було на візу, треба було їхати до Києва, але вже коли в тебе була віза, там чи родичі, чи якась конференція, ну, чи бізнес-проєкт, ти приїжджав спокійно, тепер тебе будуть питати мету, а чи будеш жити, а назад чи квиточки є і так далі. Тому умовно без віз, не без віз. Сама ідея і сама практика без візу – це дуже позитивний крок розвитку нашої суверенної держави. Хтось буде додавати? Якщо два слова.
Дійсно, слушне було зауваження нашою глядачкою висловлено з приводу загроз, які існують на сьогоднішній день по відношенню до України, що її можуть позбавити цього безвізового режиму, то особисто моє ставлення до позбавлять, чи він залишиться, безвіз, українці мають розуміти, це гарна картинка, це той пряник, який показав Євросоюз і всі міжнародні інституції, які на сьогоднішній день диктують Україні умови державотворення, умови проживання, тарифотворення, цінотворення і вимагають продаж земель, вимагають інші речі в обмін на кредити міжнародні. І от безвіз це був один із тих пряників, які показали. Але пан Анатолій абсолютно правильно сказав, що нічого ж по суті не помінялося. Раніше, коли людина оформляла візу, вона несла в посольство ті ж самі документи, які сьогодні має пред'явити на кордоні. Більше ні, того, ну на кордоні не треба пред'являти. Більше того, має біометричний паспорт. Біометричний паспорт, квитки, місце проживання, кошти засвідчити, задекларувати, що в тебе є, для того, щоб ти мав можливість перебувати за кордоном. Офіційні вимоги, але насправді можливо. Ви знаєте, я перетинав кордон, їздив в службу. Ніхто нічого не питав. І нічого, крім біометричного паспорта, я не. Ну, це було у вас службове відрядження. Нема питань. Слухайте, ну, не тільки але це, ну, ніхто не питав, чи в мене службове відрядження, чи не службове. Я показав біометричний паспорт і поїхав в службовому відрядженні. Я їздив за службовим відрядженням в 90-х роках, мене ніхто не запитав. Головне – добути це службове відрядження я хочу все-таки підняти питання, яке стоїть, я думаю, більш нагальне, наприклад. Це велика користь від того, що... Але приміщення, вільне приміщення капіталу, робочої сили – це важливо, і ми від цього нікуди не подінемося. Це даність, яка вже така, ну, сучасна даність. І чи то дійсно ті, хто хотіли виїхати там в Німеччину, в Польщу або в Італію, вони зробили це і з візами, і зробили це і по безвізу. Питання, я коли спілкувався з польськими колегами, з такою ж саме проблемою відтоку робочої сили столкнулася Польща, коли війшла в Євросоюз. У них взагалі ж там переміщення людей, багато. Дуже багато людей виїхало в Німеччину. Та вони зараз існує, тільки вони йдуть в Британію. Але питання наступне. Я питав, як ви боролись з цим? Як ви, ну, вони відчували недостачу робочої сили, сьогодні вони частково компенсують за рахунок наш. Але вони говорять, що у них є певна статистика, що люди, які їдуть туди, працюють, але все ж таки повертаються, коли роблять статки. Тому я розумію, що міграція молодої робочої сили, яка найбільш сьогодні нам там потрібна, вона є як даність. Але при тому, якщо ми будемо повишати соціальні стандарти, підвищувати і будемо все-таки створювати робочі місця, і у нас є ці предпосилки, то ці люди будуть повертатися. І багато людей повертається. Тому не потрібно, ну, боятися, що люди їдуть, бачать світ. Люди бачать світ, люди бачать зарплату, люди бачать відношення, люди бачать стиль життя. І люди повертаються сюди, і цей стиль, і відношення, і ці зарплати мають бути і у нас. Дякую. У нас номер телефону, нагадаю просто нашим телеглядачам, 2289-66, телефонуйте, будь ласка, і вже підказують, що є дзвінок. Слухаємо вас, добрий вечір. Добрий день. Добрий вечір, так, слухаю, добрий день. Добрий день. Мене зовут Віталій Петрович, я хотів спросити, навіть не зовсім в тему. Здесь, шановный Наталья Леонид, я хотел спросить, почему в нашем городе уничтожается городская библиотека? Уничтожен архивный видел, детский видел уничтожен, на 50% уволено. Наталья Петровна, так. Это ее подруга, Харчук, Лариса Петровна. Харчук. Собирается уничтожать музыкальную библиотеку. Зрозуміло ваше запитання. Якщо можна стисло, щоб це не по темі, але якщо глядач уже задав запитання. Міська бібліотечна система налічує на сьогоднішній день 15 бібліотек. І наразі повною несподіванкою прозвучало це запитання, дивне, на мій погляд, запитання, тому що за останні 2 роки бібліотеки навпаки розвинулися. На сьогоднішній день ми вже розпочали і в 2018 році завершимо реконструкцію бібліотеки, сучасної бібліотеки за адресою Вітрука 53. На сьогоднішній день бібліотеки набувають нового вигляду і нового змісту.
Тому що це не просто вже ізба читальня, куди можна прийти там і почитати заскорузлу літературу. Це сьогодні сучасний книжковий фонд української і зарубіжної літератури. Медіатеки, так? Медіатеки – це сьогодні центри дозвілля для сім'ї. Зрозуміло. Для людей. Дякую. І тому я Борис Дмитрович, ви хотіли, ну, то, якщо можна коротко, чи вже далі йдемо? Дві прикладні речі. Про безвіз. Так, да, про безвіз. Дві коротко. Прикладні речі. Прийнято рішення 25 квітня, да? Європарламентом. І затверджено, і перше воно прийнято в квітні, комітетом по сільському господарству. І безвіз був введений 11 червня. Давайте угадаємо, що починається 11 червня. Сільськогосподарський сезон в Європі. Ну, можете мені повірити, я трошки з цим зайнятий. Розумієте, от і все. А якщо говорити про те, ну так склалося, 25 років, всі уїжджаються не за один день, ну, пораженчество, як кажуть, я тут, і я цього пораженства не розумію, я знаю, як робити так, щоб цього не було, але давайте констатувати і казати, що це і так далі, і інше. Ну, 7 мільйонів поляків не виїхали. Я до вас не звертався, вибачте, і це не діалог між вами і мною. Мені дали слово, і ви, будь ласка, коротко, не дуже довго розмовляйте в ефірі. Коротко. От людина запитала, чи можуть забрати безвіз у нас, ми не дали відповідь. Так, можуть забрати. А яка причина? Була названа, єдина майже, це корупція, яка має місце у нашій державі. От по цій причині можуть дійсно відмінити, тому що була угода підписана, і там було в цій дорожній карті написано, в якому випадку можуть і забрати безвіз. Зрозуміло. Тому є така можливість. Далі мова, негативна. Ми переходимо до другого питання, яке визначили, до другої події року, яке визначили наші телеглядачі, це продовження мораторію на купівлю-продаж земель сільськогосподарського призначення. І перед тим, як обговорити цю подію, знову наша інформаційна довідка. Дивимось. Історія мораторію на відчуження земель сільськогосподарського призначення розпочалася одночасно із запровадженням права власності на землю. У 1992 році була передбачена шестирічна заборона на продаж сільгоспземель. У вигляді наближеного до сучасного мораторій був запроваджений у 2001, 2004 та 2012 роках. У лютому 2017 року 55 народних депутатів направили до Конституційного суду звернення стосовно скасування мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. Ініціатором звернення тоді виступив народний депутат від БПП Олексій Мушак. Він говорив, що на осінь можемо вийти з земельним ринком без яких-небудь обмежень, але прогноз народного депутата не виправдався. 7 грудня 2017 року Верховна Рада ухвалила закон про продовження мораторію на купівлю-продаж земель сільськогосподарського призначення ще на один рік до 1 січня 2019 року. Перед тим, як прокоментувати продовження мораторію, все ж таки глядач наполягає, один з наших глядачів, на своєму запитанні. Послухаємо, можливо, воно і в тему, як кажуть. Слухаємо. Слухаємо. Добрий вечір, студія. Добрий вечір. У мене таке до вас запитання. Ви все говорите про безвізи. Ці безвізи для простих українців, вони почти не потрібні. Їх треба... Хай повернуть заощадження, які були накоплені у людей до 91-го року. Всі чиновники, які при владі на цьому збагатилися, стали мільйонерами, мільярдерами. А тепер безвіз пенсіонерам знищать, інвалідам знищать. Зрозуміло. Ваша думка зрозуміла і підтримую те, що заощадження і в моїй сім'ї, як кажуть, зникли, і в інших, я думаю, учасників нашої програми. Борисе Дмитровичу, як експерт економічний, про заощадження кошти, це реально? От давайте коротко просто відповімо. Ні, це нереально. Це нереально. Повернути заощадження коштів, це може бути політично і фрагментарно. Реально. І якусь певну суму, як політично, при фрагментарно, Юлія Тимошенко і так далі. Да. Це виключно політичне, як деякі інші. Тепер повертаємось до продовження мораторію на продаж сільськогосподарських земель. Ми бачили з нашої інформаційної довідки, що цей процес уже йде з початку 90-х років і якось він, ну, відкладається. Ви поясните, на вашу думку, чому немає такої рішучості до цього питання, щоб от вирішити і все, якщо
відкладається, або взагалі прийняти, що забороняється? Ну, ви знаєте, я думаю, що всі наше суспільство пам'ятає добре приватизацію, яка у нас була проведена на початку 90-х років, коли, ну, пам'ятаєте, як ми всі ваучери. Отримали ваучери так, і так. Бачили себе співвласниками великого такого економічного потенціалу, що ми всі станемо співвласниками цієї економіки. По факту ми отримали, ну, олігархізацію, тобто деякі групи стали надбагатими і сконцентрували всі економічні статки, а інші, ну, пересічні учасники цього процесу залишились без будь-яких, скажімо, преференцій. Тому зрозуміло, що люди сьогодні, коли бачать мову про приватизацію землі, про продаж землі, про вільний продаж, ми розуміємо, чим це може закінчитися. Чим? І в сьогоднішніх створення класу потужних латифундистів, 10, 20, 30 потужних агрохолдингів і люди без землі в селі. Зрозуміло, що люди сьогодні відчувають, що земля – це наше останнє таке, ну, національне, ну, таке надбання, і сьогодні питання активного продажу, ну, скажімо так, воно просто приведе до того, що люди залишаться без землі. Я знаю, що я коротко скажу, у нього інша думка, він вже готовий. Я прекрасно знаю. Не заперечую, я просто такі спічі, кажуть, політичні, що б ні. Ні, ну почекайте, я не про політичні спічі, я говорю виключно політичні. Я зараз говорю про економіку, про людей. Давайте говорити про економіку. Сьогодні в Україні надважка криза, але в світі цієї надважкої кризи немає. Ми сьогодні розуміємо, що тільки відкриється продаж землі, ця земля буде куплена іншими, там, де нема кризи. Тому що ту ціну, яку сьогодні наші українські виробники, наші селяни не готові запропонувати реальну чесну ціну за цю землю. Тому що інші гравці геополітичні запропонують набагато більше. Беручи участь у наших попередніх передачах, ми якось півроку тому розглядали. Я свій виступ доповню, вибачте. Розпочав з того. Леонід, ви коли задавали питання людям про відношення до мораторію на землю, ви запитали у них, чи є вони власниками сільськогосподарської землі? Я можу поспорити, що ні однієї людини, яка була в ефірі, яка записана у вас сьогодні, не є власником сільськогосподарської землі. Якщо вони є, то я можу перепіти з цієї передачі. Ми їм пояснили сутність запитання. Ні, причому тут сутність? Людина є власником. Ви говорите про майнові сертифікати, які... Сережити мирян, мабуть, немає. Да, тобто ви спочатку запитаєте, чи є у вас власності сільськогосподарський пай? Нема, вибачте, давайте поговоримо про каналізацію міста Житомира, парки, бібліотеки і так далі, і так далі. Це ми кажемо про проблему спілкування і формування думки. Друге, були сертифікати, кожен свій сертифікат від приватизації промисловості продав куди хотів, як хотів і по чому хотів, тому що це елемент його власності. На сьогоднішній день у селян є власність земля. І сьогодні чомусь ті, у кого нема землі, розказують, це наша земля. Вибачте, у мене є пай, це моя земля. Якщо казати про економіку, 2013 рік, середня оцінка пая по Україні 50-60 тисяч. Індекс інфляції з 13 по 17 рік склав 224%. Земля мала бути проіндексована державою. Це що значить? Сьогодні вартість пая була б скільки? 150 тисяч, 160. З цими цифрами можна людям казати і люди виходити на ринок при вартості землі експертної оцінки 2 тисячі за гектар? Можна. І по третє питання. У мене в оренді, там де я знаходжусь, є, ну, близько 1000 гектарів землі, 720 паїв. Ні одна людина, власник паю, не обробляє свій пай самостійно. І на сьогоднішній день звернень про купівлю паю або будь-який спосіб виплати розумні кошти у мене щоденно і набагато більше. От і все. Це і є реальна ситуація. Інших учасників, можливо, вони вам заперечать і знайдуть свої аргументи. Ви знайдете? Пані Наталя, моя точка зору як мешканки міста і не власниці сільськогосподарської землі ґрунтується суто на емпіричних дослідженнях під час робочих поїздок по області. Зокрема, ці робочі поїздки включали в себе спілкування з фермерами, причому в різні часи. Так от, були часи, і ще не так давно, коли і на рівні держави сільгосп-виробник підтримувався державними програмами і податковими речами.
і на рівні регіональних програм, зокрема обласна рада, приймала рішення щодо підтримки хмелярства, бджолярства, тваринництва. І тоді дійсно пішли, люди повірили у фермерство, люди повірили у свої сили в плані от сільгоспвиробництва і орендували у людей паї, розробляли, обробляли ці землі, і ситуація з кожним роком все більш і більш стабілізувалося і в плані сільгоспвиробництва, в тому числі від того вигравав і аграрій, і держава, і люди. Особливо люди, які проживають на селі. Тому що я побачила це на власні очі, коли люди на того фермера, який у них орендує паї, вони майже моляться. Тому що це батько. На селі. Годувальник. Годувальник. Він може надати допомогу, він може вимостити дорогу, він може школу підтримати, він може там клуб підтримати. Він в малозабезпеченій сім'ї може допомогти влаштувати весілля і все інше. І це я чула на власні вуха і бачила на власні очі. І тому, коли уже останні роки зникають програми підтримки сільгоспвиробника, що на рівні держави, що на рівні регіонів і нашого, зокрема. І от остання поїздка була в минулому році, вірніше, це ще в цьому році, в 17-му році. І я бачила біль в очах тих фермерів, які відбудували нарешті оті ферми, де передбачено було утримувати до 200 голів крупної рогатої худоби. І на сьогоднішній день він все пустив під ніж, він вирізав, тому що йому невигідно це утримувати, він не може це утримувати. Його м'ясна продукція не може конкурувати із завозною. Він не може обробляти землю, тому що добрива і все інше стоїть дорого. Для чого це робиться? От ми підходимо до мораторію на продаж землі. Все ж таки мораторій на продаж землі, він передбачав те, що держава, можливо, самостійно з ростом економіки зможе забезпечити потреби сільгоспвиробника і підтримати його. Але цього не відбувається. З кожним роком все більше нищиться сільгоспвиробник. І я вбачаю в цьому якраз таки і підготовку до того, щоб земля продалася а. задешево, б. повністю згодна з паном Сергієм, утворенню отого анклаву латифундістів, які будуть, це їх буде 10, скільки там, 15, 20, можливо, які просто розпаюють по-новому нашу землю. Я зрозумів. Землю народу. Дозвольте мені. І зараз є думка, так, от тут співпадає думка Бориса Бориченка і Борислава Розенблата. Давайте її почуємо, і далі ви. Моє переконання, якщо люди мають земельний пай у власності, вони саме повинні визначатись і повинні робити все те, що їм заманеться, тому що це їхня земля. Те ж саме, як було з квартирами, коли була приватизація квартир. І представте собі така сама ситуація, коли людям кажуть, будь ласка, ви там приватизуєте квартири, але ви не маєте права їх продавати. Я за те, що я дійсно на рік ми продовжуємо мораторій, за цей рік повинен уряд і парламент формувати земельні всі закони, і тоді можна казати про створення земельного ринку в нашій країні. І тоді мораторій можна скасовувати, для того, щоб люди все-таки були справжніми власниками своїх земельних паїв. Телефонний дзвінок в тему. Далі ви. Слухаємо. Алло? Слухаємо. Ви знаєте, я ще раз хочу до вас дозвонилася поговорити з вами. От давайте вернемося на 100 років, на 150 назад. От Іван Франко писав, Леся Українка, там інші письменники, Двір Вовчиця, Кадясова сім'я, там, наприклад, інші твори. От хай нас, українці, почитають, як тоді люди жили, як їх тоді дурили. І хай зараз оцінять цей труд, що був 100-150 років назад, і як в руках показала, що у них зараз земля. Яка не була радянська влада, хоч вона була й погана, але вона маєтки роздавала бідним людям, вона роздавала землі, наділи робила, такі сажні були великі, ходили. І зараз таке нам досталося, і зараз його продати, оці ринки робити не треба. Краще свої українські должны бути, ріднесенькі. Дякую, дякую. Ну, скажіть кілька слів і пан Анатолій. Не можу не брати очі. Ні, чого ж не брати очі? Ну, давайте. Ні, я чому дав зараз Борису Бориченку, тому що на мою думку, глядачка вступає з ним другий аргумент, про який я говорю. Не в унісон. Зробіть індексацію землі, і це відкине питання вартості землі. Індексацію відповідності до індексації економіки України виключно.
Розумієте? Тоді ми не будете казати, що граблять і так далі, і так далі. Друге, латифундисти. В Аргентині, де найбільше сільське господарство у світі, друге по порядковості господарство у світі, українці володіють декілька латифундистів, українців, об'ємами землі в більше 300 тисяч. Прошу, пане Анатолію, от ви почули і глядачку, і інших учасників. Саме час зробити певні висновки. І Розенблата почув. Почув, да, дякую. Ну, перше, дійсно, земля для українців – це альфа і омега. І за грушку війна завжди була, і за межу. Це основа з основи. Але зверніть увагу, 17 разів йде мораторій. Я не хочу сказати, погано це чи добре, але де-факто клас латифундістів вже є. Подивіться на великі агрохолдинги. Вони експлуатують землю вже багато років. І без продажу, і з продажу вони вже її мають. На превеликий жаль, де-факто, де-юре вони візьмуть. Схеми ви знаєте. Схеми дійшло до того, що моїй рідній Білці Калистанського району віддали 400 гектарів земель сільськогосподарських. Не земель запасу, от ви перший заступник знаєте. Сільськогосподарських – це там, де я живу, і я ці межі об'їхав. Віддали в приватну власність людям з партії Ляшка. І це фактично. І в нас є народні депутати, влада і прокуратура. Вже було подано до суду, програли суд. Ну я вам кажу фактичні речі. Після розмови з Арешонковим Володимиром Юрійовичем. Тому оце буває. Але я чому хочу сказати? Ніхто землю українську не вивезе в Сполучені Штати Америки. І готувати 17 років і переводити кожен рік землю практично де-факто розібрали. Чому, якщо хочете, розікрали. Західні партнери, вони мають таку точку зору. Я не помиляюсь, щоб все ж таки зробити вільний продаж землі. Я не помиляюсь? Справа в тому, я завершую. Справа в тому, от ви кажете, що буде несправедлива ціна. Буде. Але хто забороняє українські держави прийняти закон не антидержавним народним депутатам, не антинародним, а народним. І віддати, наприклад, можливо, безкоштовно фермерам землю. І це згідно закону про фермерство дозволяє. Або громадянам України по своїй ціні. Це ніхто не забороняє робити, але з цього не роблять. А я колись недавно їхав, ну не так давно, у жовтні я їхав по Чуднівському районі, це Чорноземна, звідти Бердичівський район і Чуднівський район, і я бачив, як там збирали сою. Як правило, це соняшник, кукуруза і соя. Ніхто ж сівою зміною сьогодні не займається у великих господарствах. Чому? І завершуючи, у нас 1068 фермерських господарств на Житомирську область. Науково обґрунтовано, це треба мінімум 500 тисяч. Колись у нас було 700 колгоспів. Це великі землевласники були, тут згадали за радянську владу. А працює фактично 600. Економічно спроможне, от я говорив з головою фонду розвитку фермерських господарств, 300. Нам треба в Україні хоча б декілька мільйонів, як і в Німеччині, де земель розорюваних набагато менше, ніж в Україні. В Україні 33 мільйони потім, я бачу, гектарів землі. Ви хочете прокоментувати. Послухаємо глядача, щоб не чекав. Слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Дякую вам, Гео Філі. Добрий вечір. Добрий вечір. Я оце вас телефоную до вас. Скажіть, будь ласка, от ви зараз спорите оці за ваші землі. Да. Да, я поскільки... Ну, на жаль, зірвався дзвінок. Ми обов'язково вас дослухаємо. От, чому західні партнери наполягають на тому, Борис Бориченко, як економічний експерт, сказав, що я не помилився, на тому, щоб все ж таки зняти мораторій? Тому що це, як кажуть, дискримінація прав власності. Така ваша думка? Це чиста дискримінація. У мене є власність, і вона обмежена чомусь, кимсь, хто вважає, що це наша земля. Це не наша, це моя. Якщо говорити про сіву зміну. Я думаю, що американці, канадці не дурні, якщо вони вирощують там 3 роки сою, 2 роки кукурузу, і так уже сьогодні вони світові лідери в пшениці, у сої і так далі, і так далі. І на сьогоднішній день в чому найбільший страх економічний, на мою думку? Ми з вами в 2015 році говорили, об'єм валютних надходжень в країну від сільського господарства 17%, зараз 40%. Тобто економіка вся вмирає, крім сільського господарства. Ну, і прошу. Ну, перше, хочу там
колеги пану Анатолію сказати, що партія Ляшка ніякого відношення до Білки не має і до ваших тих земель, і якщо у вас якісь вже будуть конкретні докази... Я думаю, що це конкретно можна з'ясувати не в цій студії, правильно? Я хотів би це зразу сказати, тому що це проблема. Наступне. Якщо ми говоримо що сьогодні про сільське господарство, про мораторій, ми розуміємо, що сьогодні в світі достатньо грошей і дуже багато бажаючих придбати українську землю. Перш за все, це східні інвестиційні фонди, це Арабські Емірати, це Саудівська Аравія. Вони сьогодні готові платити ту ціну, яку не готові платити українські латифундисти. Я розумію Бориса Дмитровича, у нього там якийсь конкретно, там, він має там сільськогосподарське виробництво, він готовий викупити. Але повірте мені, коли ви дадете того викупи, ви не зможете дати ту ціну, що дадуть арабські шейхи. Ну не дасте ви тої ціни. Ну на жаль, бо у вас немає того ресурсу. Якщо ми говоримо про заборону, то ми самі знаємо, як ту заборону буде обійдено. Такі були, багато було таких заборон, але всі ці заборони обійдені. І повірте мені, коли у нас з'являться суттєві земельні банки, які будуть контролювати потужні іноземні агрохолдинги, то ми і впливу не будемо мати на, ні на аграрну політику, ні на цю. Я допускаю це питання, що воно можливо колись стане, але це тоді, коли наш власний товаровиробник буде мати можливість її придбати. Коли наш власний товаровиробник стоїть на колінах, а ми відкриваємо ринок землі і продаємо його будь-кому в світі, то ми залишимося і без товаровиробника, і без землі. Держава не повинна мати впливу ні на економіку, ні на власність, і не обмежувати, якщо ви це кажете. І скажіть мені, будь ласка, скільки арабських шейхів знаходяться в Канаді, Китаї, які купили ранчо. Ви їх знаєте? Ні. Їх немає і 1%. І ви думаєте, американська земля дуже дорога? Дорожче нашої? Ну, але вона ні. Має зовсім так що не розказуйте про страхи, яких нема насправді. Зовсім іншу мають і вони, і вартість, і зовсім іншу мають і об'єми продуктивності. Так, прошу. Страхи є, Борис Дмитрович. І страхи полягають дуже-дуже низько. Ми говоримо про дуже високі речі, економічні показники, створення банку землі, право власності і все інше. А страхи великі, тому що агрохолдинги в Україні вже є, і культура виробництва агрохолдингів українцям вже відома. І там, де працюють агрохолдинги, українці, на жаль, сьогодні там села вмирають, там покидають... А чому так? Поясню. Справа в тому, що коли заходить агрохолдинг, вони заходять зі своєю технікою, з працівниками, які сьогодні обробили землю, розорали, засіяли. Все. Далі їм ті мешканці, які проживають на селі, їм не потрібні. І далі прийшли і забрали врожай. Двічі на рік їм потрібні робоча сила. Весь інший час. Вони не зацікавлені в створенні інфраструктурних проєктів. Вони не зацікавлені в будівництві дитячого садочку, школи. Їм не потрібні ці речі. І тому це слід теж враховувати. На відміну від нашого українського фермера, який все це підтримує. Тому що йому люди потрібні круглий рік, і він про них піклується. У нас наступна тема, якщо немає дзвінків з приводу цієї, є? Так, слухаємо. Слухаємо. Ви дозвонилися, слухаємо вас, продовжуйте. Так, я продовжу тему. Будь ласка, мені об'ясніть, ви говорите про сільське господарство, яке має питання земель. Так, продовжуйте. Так, будь ласка, навіщо ви це говорите, що продаж землі і те, для кого вона буде існувати? Ну, ми про це вже говорили. Ви зараз говорите інвестиції, ви хочете вибрати народ, забрати його останнє. Дякуємо, дякуємо. Трошки нерозбірова дикція у нашого цього глядача, але декілька ви зрозуміли. Да, прошу. Розвиток земельної реформи і щодо мораторії продажу на землі – це сьогодні створення класу потужного фермерів. Фермер на Заході – це не людина, яка має 1000 або 2000, а у нас і 10, і 20 тисяч, і більше земель. Фермер – це людина, яка має у своїй власності 10, 20, 15, 30, 100, як правило, то вже велика ферма земель. І в Україні треба створювати, навіть згідно того старого закону про розвиток фермерських господарств, де дозволяється 50 гектарів ріллі і 50 гектарів сільгоспугідь. Але держава не розробляє цю програму. Я тільки подивився
про бюджет, який ми будемо розглядати, у 17 разів збільшено на розвиток фермерських господарств. 17 разів бюджет 2018 року. Але це мізерні кошти. І були в цьому році 18 разів більше, це мізерні кошти, які будуть у 2018 році. Тому щоб українська держава, і політика держави, і Верховної Ради України, і президента України, і Кабінету міністрів України була спрямована на розвиток фермерських господарств, Україна мала б цей середній клас, але вона мала б і потужних людей, громадян. Вони не виїжджали б за кордон. Можливо, у наймі сюди до нас приїжджали б. А так наші діти їдуть в Данію, в Німеччину працювати у фермерських господарствах. Далі мова, дякую. Далі мова піде про ухвалення державного бюджету, місцевих бюджетів, які відбулися і в нашій області, і в міській раді ухвалений бюджет. І подивимось також інформаційний наш коментар до цієї події. Події, яку також назвали наші глядачі серед тих, які вони відзначили в цьому році. Дивимось. Бюджет наступного року чи не вперше за останні роки був ухвалений вчасно. Це стосується як державного, так і обласного бюджетів. Серед основних його пріоритетів – видатки на оборону та соціальну допомогу. Передбачені значні кошти на модернізацію початкової школи та підтримку вітчизняної науки. Майже 6 мільярдів гривень буде виділено на державну закупівлю ліків, 7,3 мільярди на підтримку АПК і 8,1 на фонд регіонального розвитку. Загальний ж обсяг обласного бюджету – 8 мільярдів 800 мільйонів гривень. У проєкті обласного бюджету враховані повністю видатки на заробітну плату, на енергоносії. Якщо говорити, то з обласного бюджету утримується 145 бюджетних установ, в яких працює 17,7 тисячі працівників. На їх утримання виділяється в обласному бюджеті 2 мільярди 88 мільйонів гривень. Це на 18,8% більше, ніж у 2017 році. Пане Сергію, ваш коментар щодо державного бюджету і до обласного. Ви знаєте, за державний я там не відповідаю, тільки, можу, я розумію, тільки можу вітати те, що вони його прийняли не під ялинку, а прийняли обласного, раніше. Да. Можу сказати за обласну раду. Обласна рада, ну, на моїй пам'яті, я ще доволі молодий депутат, але ми завжди приймаємо його до Нового року, бо зараз немає прив'язки до державного бюджету. Бюджет обласний збалансований, бюджет обласний покриває всі базові видатки, які необхідно для існування в 2018 році. Майже втричі збільшені капітальні видатки, які ми запланували, це, перш за все, мається на увазі ремонти і будівництво, закупівля обладнання, наприклад, по медицині. Заплановано придбання доволі дорогого обладнання ангіографічного для обласної лікарні. Так. От, маю надію, що ми його обов'язково виконаємо, виконав в повному об'ємі. Були певні, ну, із таких параметрів основних, це 8,8 мільярдів, ну, я так без копійок говорю вже, 8,8 мільярдів складає обласний бюджет. Невеликі у нас власні надходження, ну, там є певна специфіка, близько 800 з лишнім мільйонів. І з того, що хотів би додати, таких прогнозних показників, ну, коли формували власні надходження, у нас основний це податок з доходів фізичних осіб, і була велика дискусія по цим надходженням. Можу сказати, що середня зарплата по області на наступний рік, і ми це закладали при формуванні бюджету, складає 6900 гривень. Але є все-таки надія, що ця середня зарплата вийде на більший рівень. Чому ми маємо створювати певне конкурентне середовище за заробітну плату? Борис Ігнатович, якщо ви були б депутатом обласної ради, і у вас була можливість виступити з трибуни, ви так само дивилися, як пан Сергій, на ці події, на ці показники, перепрошую? Звісно, ні. А чому? Реальний бюджет реальної економіки в світовому масштабі визначається реальними валютами. Ми з вами розглядали свого часу бюджет 2015 року в цій студії, і тоді наводили приклад. Бюджет 13-го, бюджет 14-го років України складав в доларах близько 60 мільярдів доларів. 56-58 мільярдів доларів. Це по державі? По державі. По державі. Да, по державному, по надходженням в державний бюджет. Бюджет сьогоднішній складає 33. Вдвічі менше в реальних грошах,
в реальній економіці, в адекватній реальній економіці, вдвічі менше бюджет. Тобто тепер кожен отримує вдвічі менше, навіть якщо це намальовано, що це, як кажуть, набагато більше. Я не споминаю обіцяних 8 гривень і так далі, і так далі. Між іншим, йолка вже стояла, коли бюджет прийняли головна країна. От і все. Але справа в тому, ми говоримо про державний бюджет, і це важливо. Він і ще обласний бюджет, і місцевий. Він ще не підписаний президентом. Так. Як-не-як. Підписав голова Верховної Ради, а ви знаєте, що закони, а це закон про бюджет, вступає силу тоді, коли підписує президент. Я хочу поправити деякі питання. Ну, от скажімо про державний бюджет. Дійсно, десь 37 мільярдів доларів, бо треба дійсно в доларах, бо сьогодні прийняти проєкт бюджету, який не підписаний президентом, ще майже 1,2 трильйони. Це перша велика цифра. Мільярд розділити на 30, передбачуваний курс, це 33. Не 37, будь ласка. У нас 1,2, почекайте. У нас був прийнятий 1,19. 986 мільйонів, оце рішення. То це доходна частина, ви завжди по видатках. Ви ж видатки 988, доходи 913. Це Кабмін. Це Кабмін подав документи. Це не документи, це прийнято. Ні. Це Кабміна поданий, а Верховна Рада 21 грудня прийняла інші цифри. І сьогодні на підписі президента стоять видатки 1,2, майже 0,2. Ви бачите, що це не прийнято, тому що не підписано. Не підписано, але Верховна Рада прийняла трошки інше, чи подав Кабінет міністрів. Отже. Верховна Рада має право це зробити і поправити Кабінет міністрів. Тому десь приблизно, ну добре, 35 мільярдів. Але, Борис Дмитрович, у нас ніколи не було бюджету 60 мільярдів. Ніколи в житті. Найбільший бюджет в державі був 50 мільярдів. Я вам скажу точні цифри. 2000 рік – 7 мільярдів доларів. 2004 рік – 12 приблизно мільярдів доларів. Добре. 2010 – 38. Дійсно, в одному році було 50 мільярдів. 2014 але... рік. Пані Наталю, вам слово, тому що... Запишіть собі 2400 рік. 447 мільярдів. Ми продовжимо в наступній рублі. Передачі, дискусію. У вас слово про державний бюджет. І про міський, скажімо. І про міський обов'язково. Коли я чую, що державний бюджет 2018 року – це суперсоціальний бюджет, мені хочеться плакати. Тому що настільки, скільки збільшені в державному бюджеті видатки на утримання силових структур і, власне, державних структур, це адміністрація президента, парламент і Кабінет міністрів України, то соціальним бюджетом там не пахне, це точно. Там суттєво зменшення, ну, можливо, особливо в реальних грошах, там суттєво зменшення. Видатки на оборону видатки. Мають тепер, бути, коли ми мають бути, але силові структури воюємо. Це не тільки армія. Це і інші силові структури, які в останні роки виросли як гриби. І плавно переходячи як доказ, по міському бюджеті, це відголосок державного бюджету, на 18-й рік недостатність освітньої і медичної субвенції – це зарплата лікарям і зарплата, ну, медичним працівникам всім, і зарплата вчителям шкіл. Нестатність цих двох субвенцій – майже 170 мільйонів гривень. От і все, що треба я знати. Я перепрошую, я повинен призупинити нашу дискусію, тому що мені підказують мої колеги, що до нас прямує вулицями Житомира Дід Мороз. Давайте переглянемо, глянемо, як він іде. От і Дід Мороз. Добрий вечір, добрі люди. Хай веселим свято буде. У щасливій вашій хаті, щоб ви всі були багаті. Щоб лежали на столі паляниці немалі. Щоб були у вас ковбаси, молоко і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки. Щоб були в своїй оселі. Ви щасливі і веселі. Це не тільки цим учасникам праву. Ні, всім, щоб співалися пісні в ці святкові світлі дні. А всім-всім політикам, і не тільки політикам, а всім мешканцям України
хочу побажати мудрості. Пам'ятаєте, більш старше покоління, пісня така була: «Раньше думай о родині, а потім о собі». От якщо ми всі будемо думати про свою батьківщину, про те, щоб зробити все добре для людей, тоді і ми будемо жити, тоді і в Україні буде гаразд. Святом вас Нового року і з Різдвом Христовим. Дякую. Ви знаєте, яка в мене пропозиція? Тут у мене є мій телефон, ви встаньте і ми сфотографуємо. Давайте. Так. Прошу. Увага. Увага. І всіх вітаємо з наступаючими святами. І вітаємо всіх з наступаючим Різдвом. Що ж, я вам дякую, друзі, що ви завітали до нашої студії напередодні Нового року. А Діду Морозу, що розрядив нашу атмосферу таку. От. Всіх бажаю і зустрінемось у новому 2018 році. Дякую, до побачення. До побачення. До побачення.